Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Розпочнемо з жарту, який вчора ввечері розповіли у Міноборони Росії. РФ заявила, що на крейсері «Москва» загинув лише один моряк. Є кілька зниклих безвісти, але більшість екіпажу нібито успішно доставлені на берег. Смішний жарт, правда ж? Нагадаємо кілька альтернативних фактів. Журналісти розслідувального проєкту «The Insider» звернули увагу, що на показаних кадрах із Севастополя, де відбувалась зустріч з нібито екіпажем «Москви», можна нарахувати не більше 100 військовослужбовців, тоді як екіпаж крейсера – близько 500 осіб. Про таку номінальну чисельність писало навіть російське держагентство РІА Новості. А, наприклад, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева розповіла в ефірі Радіо НВ, що реальна кількість цілілих членів екіпажу в рази менша, ніж це намагається показати російська пропаганда. Невідомо, скільки людей вижило, за різними даними, це від 14 до 58 вцілілих російських моряків, повідомила Ташева. Подібні дані увечері 18 квітня оприлюднив портал «Медуза». Його джерело, близьке до командування Чорноморського флоту, повідомило, що 37 членів екіпажу загинули, а ще близько 100 людей поранено. Напевно, смішнішою була лише історія, де Росія була готова визнати, що Москва потонула через те, що хтось кинув цигарку у боєприпаси, аніж визнати удар ракетами «Нептун». Але не Москвою єдиною. Британська розвідка сьогодні вранці оприлюднила нові дані про так звані успіхи армії Росії. Незважаючи на посилення активності, російські війська не досягли значних успіхів за 22 квітня, оскільки українські контратаки продовжують перешкоджати їхнім зусиллям. Повітряні та морські сили Росії не встановили контроль у небі та на морі через ефективність протиповітряної та морської оборони України. У Маріуполі тривають важкі бої, які зривають спроби росіян захопити місто, що ще більше сповільнює їх бажаний прогрес на Донбасі. Отож, не буде у Росії ніякої перемоги до 9 травня. Доведеться малювати фейкові сюжети, аби хоч щось згодувати своїй аудиторії. Крім того, наші збройні сили продовжують гнати російську нечисть з нашої землі. За минулу добу вибили російські війська з населених пунктів Безруки, Слатіно та Прудянка Харківської області. Гарні новини розповіли і в головному управлінні розвідки. У боях на Маріупольському напрямку окупанти залучили весь особовий склад так званої міліції ДНР. Брак так званих правоохоронців призвів до погіршення ситуації з підтримкою громадського правопорядку і значно ускладнив подальшу примусову мобілізацію. Тепер до міжнародної підтримки України. Нову військову підтримку Україна отримує від Бельгії. Брюссель оцінив усі свої поставки Україні з початку війни у 76 мільйонів євро. Влада Бельгії передасть Україні 5 тисяч автоматів, які списуються з озброєння бельгійської армії, а також буде поставлено 200 протитанкових засобів, 3800 тонн пального та захисні засоби. А Канада передала Україні гаубиці М777. Ці гармати здатні точно вражати цілі на відстані до 30 кілометрів. Тож, сподіваємось, смажених орків буде ще більше. Завтра до Києва приїдуть міністр оборони США Ллойд Остін та держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це розповів Володимир Зеленський під час прес-конференції у київському метро. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що консультації щодо гарантій безпеки України з потенційними країнами-гарантами можуть завершитися вже впродовж тижня. Також нагадуємо, що комендантська година у більшості областей України та у Києві цієї ночі діятиме з 11 вечора до 5 ранку. Виключення – Донецька, Луганська, Запорізька, Харківська, Миколаївська та Херсонська області, де комендантська година почалась о 19:00 і триватиме до 5:00 ранку. Такі новини. Вітаємо вас із прийдешнім Великоднем та бажаємо, аби Великодня ніч минула тихо і спокійно. І з вірою у всі сили оборони України. Почуємось!